Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 лютого. Сьогодні у випуску. Створення сімейних фермерських господарств. Аграрії радять громадянам зайнятися садівництвом. Ремонт котельні, амбулаторія і розширення садочку. Які зміни чекають на район вулиці Добровільної? Два центри первинної допомоги на місто. Впроваджувати медичну реформу готуються у Сумах. Розвиток територій шляхом створення сімейних фермерських господарств та дрібних підприємств. У Сумському аграрному університеті пройшло одразу два семінари для представників ОТГ. Науковці, підприємці та посадовці говорили про фінансову самодостатність громад, допомогти якій може садівництво. Плодово-ягідні культури у Сумській області вирощують на площі понад 2,5 тисячі гектарів. І цього, запевняють фахівці, недостатньо. Сьогодні виробляється валове виробництво плодово-ягідної продукції в області становить в межах 14-15 тисяч тонн щорічно. При потребі 85-90 тисяч тонн. Значить, що говорить про це? Різниця між 85 і 15 – 70 тисяч тонн. Рахується, що це вся завізна продукція на ринки, магазини нашого регіону. Порахуйте коротко, в середньому 15-20 гривень візьміть, які це мільйони складаються, виходять кошти з обігу нашої області. Причина зниження кількості господарств та обсягів виробництва не лише у погіршенні економічної ситуації в країні, а й у необхідності переходу на нові методи вирощування плодово-ягідних сортів. Екстенсивні сади, які раніше переважали в галузі по всій Україні практично, вже вони пройшли, вже їх немає сенсу ними займатися. І навіть старі сади, які закладались раніше, в принципі, вони теж втрачають, вже, можна сказати, втратили свою цінність і важливість. І тому на сьогодні підходить нова технологія, нові сорти, нові підходи. Якраз на сьогодні ці питання будуть обговорювати. Звичайно, на сьогодні напрямок один інтенсивний, але особливість садівництва в чому? Закладка одного гектару досить дорога. Якщо порівняти з польовими культурами, вона десятки разів дорожче. Аби підтримати підприємства, в державі діє програма з компенсації 75% вартості саджанців. Цей та інші шляхи розвитку господарств в ОТГ розглядають голови громад та представники обласної влади. Сьогодні в Сумському національному аграрному університеті проводиться семінар, який передбачає три панельні дискусії, на яких розглядається питання щодо кластерів сільських територій, розгляд питання з містобудівної документації, а також те, що пов'язано із створенням нових виробництв, нових робочих місць і наповненням бюджетів. Зокрема, це пов'язано із розвитком малого та середнього підприємництва сільських місцевості. Створення сімейних, сільськогосподарських та переробних підприємств вкрай необхідне для громад, говорять голови ОТГ. До прикладу, в найпівнічнішій ЗНОБ Новгородській громаді близько 15 тисяч орних земель, але більшість площ орендують крупні інвестиційні компанії. Так склалося обстоятельство от в нашій ОТГ, практично, якщо прошлые года, вот, после развала Советского Союза, люди в какой-то мере начали брать землю, начали ее обрабатывать, заниматься молочным скотоводством. У нас просто был рынок сбыта, когда не было закрыта государственная граница. Сегодня, в принципе, мы находимся в таком тупике, что практически людям сбыть продукцию некуда. На сегодняшний день, вот, за протяжении 16 года, мы смогли переговорить со своими людьми, которые находятся на нашей территории, и уже 5 человек своих взяли землю от 50 до 200 гектар земли. В принципе, как пойдет их работа, мы посмотрим в течение этого года. У такій критичній для сільського господарства ситуації необхідно використовувати нові методи роботи, говорить керівник апарату облдержадміністрації. Переконаний, створення та об'єднання дрібних однотипних підприємств на одній території, тобто кластерний підхід – шлях до успіху.
Ми говорили про точки росту, про можливості розвитку територій на всіх ОТГ, про можливості створення нових робочих місць, збільшення заробітної плати, відрахувань бюджет, покращення, як результат уже збільшення бюджетів, це покращення інфраструктури, соціальної сфери і взагалі підвищення рівня життя мешканців Сумської області. Тобто наша сьогодні задача – це об'єднати зусилля державної влади, органів місцевого самоврядування, бізнесу та інституцій для того, щоб все ж таки рівень добробуту українців збільшився, і ми працюємо над створенням такого сильного середнього класу в об'єднаних територіальних громадах. Очільникам громад радять створити робочі групи із представників влади, бізнесу та громадськості, аби визначити найперспективнішу галузь для окремої території та об'єднати зусилля для її розвитку. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Мурали, львівські бандури та швейні машини від сумського дизайнера. Цим може похвалитися навчально-виховний комплекс номер 16, розташований у районі вулиці Добровільної. А майже рік тому на базі НВК відкрили перший у мікрорайоні дитячий садок. Які зміни очікують на Добровільну у найближчому майбутньому – дивіться далі. Дитячий садок на Добровільній почав роботу у березні минулого року. Відкрити навчальний заклад для дошкільнят було нагальною потребою. Адже до цього у мікрорайоні працював лише садочок для дітей з вадами здоров'я. Для будівництва обрали нежитлове приміщення колишньої школи номер 11. Майже рік тривав капітальний ремонт. Нині від занедбаних кабінетів немає і сліду. Новий дитячий садок обладнаний за всіма вимогами. У кожній групі є все необхідне для роботи з дітьми. Це і ліжка, і іграшок дуже багато. Створений, ви бачите, дуже такий красивий ремонт, євроремонт. Депутат Дмитрий Олександрович Наталуха, який проявив велику ініціативу, також мікрорайон Добровільної, громада. І спільними зусиллями зробили цей дитячий садочок. У навчальному закладі працюють три групи. Усього понад 80 дітей. Для них обладнали окремі кабінети, роздягальні, медичний пункт, музичний кабінет. Спільно з Петром Сорокою в НВК, на базі якого і працює садочок, відкрили кабінет праці, обладнаний сучасними швейними машинами. А гордістю закладу є кабінет мистецтва. Тут був проведений капітальний ремонт, зроблені мурали на стінах. Ми запрошували відомого художника Єгора Авдієнка. Такого кабінету, я вам точно можу сказати, в жодному учбовому закладі в місті Суми немає. І саме головне, гордість наша, це закуплені були 4 бандури на львівській фабриці Трембіта. Вони позаду мене. Це був спільний проєкт. Не тільки мої депутатські кошти були направлені, але ще 3 депутатів. Тому ми якби об'єдналися заради наших дітей. Оскільки садок єдиний у мікрорайоні, кількість дітей поступово збільшується. І виникла потреба відкривати ще одну, 4-ту групу. Саме приміщення, де займаються дошкільнята, планують повністю відокремити від школи. Ми вже віддали кошторис управління освіти, тому думаємо створити ще 4-ту групу і створити спортивну залу, так як в дітей немає спортивної зали. Наразі вони в спортивну залу ходять на 3-й поверх, а це дуже незручно. І, звичайно, 3-й кабінет, який ми хочемо перебудувати, це кабінет методиста і кабінет психолога. Реалізувати цей задум планують до кінця року, говорить депутат за округом. Крім цього, розроблено проєкт зі встановлення в НВК ліфта для дітей з особливими потребами. Таких підйомників лише 3 в Україні. У школі на інклюзивній формі навчання нині перебуває 23 дитини. Ось уже проєкт кошторису, документація виготовлена. 2 147 000 – це все коштує. Незабаром ми спільно з благодійним фондом «Технологія» будемо організовувати акцію по збору коштів на будівництво цього ліфта. Тобто будемо запрошувати і великі бізнеси, середні, і владу згуртуватися навколо цього проєкту і побудувати його спільними зусиллями. Крім того, Дмитро Наталуха має плани з розвитку інфраструктури мікрорайону. Поруч із НВК розташована стара котельня. Її теж мають намір відремонтувати. Є проєкт, є мій задум зробити тут клуб за місцем проживання. Це буде спортивна зала, де буде секція для боксу або тренажерний зал, поки що не вирішили.
Проєктно-кошторисну документацію готують і для будівництва амбулаторії. Закласти фундамент депутат планує вже цього року. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Чаруюча музика, неперевершена акторська гра та казковий сюжет. В обласному академічному театрі триває показ «Лускунчика». Цього разу в рамках соціальної акції на виставу запросили дітей війни та людей похилого віку. Про враження глядачів – далі. Яскраві костюми, талановита акторська гра та непідробні емоції. Зала театру Щепкіна напружено спостерігає за сюжетом Амадея Гофмана у виставі феєрії «Лускунчик». Із «Лускунчиком» щепкінці гастролювали у Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Харкові. І всюди глядач тепло сприймає виставу. Значна частина зала, ну приблизно одна чверть – це сьогодні дорослі. Ми запитуємо, а чого ви йдете без діточок? А ви знаєте, от діти подивились, нам розповідали, і ми захотіли подивитися. Принаймні, у нас сьогодні є організований глядач, це організатором виступила партія «Укроп». Десь понад 80 сьогодні людей цілком дорослих. Ну, поки це їм цікаво. Ну, а після вистави послухаємо їх думки. І юні, і дорослі глядачі зосереджено спостерігають за діями на сцені. У виставі поєднується гра акторів, світла, постійна зміна декорацій та незвичайна хореографія. Глядачі аплодують і дарують акторам квіти на знак захоплення та подяки. Вистава сподобалась, бо це чудовий привід вийти з дому, поспілкуватися з товаришами та забути про щоденні труднощі, говорять глядачі. Знаєте, якось я чула про неї ще в шкільні роки, але ніколи якось мені не доводилося її побачити. А тепер побачила, отримала задоволення того, що мелодії оці, що це звучали тут, я раніше по телевізору чула і по радіо. А тепер побачила на її сюжет цієї казки, мені дуже сподобалось. Мені особливо, кажеться, більше сподобалось. Ну, мені сподобалася іменно королева. Ну, молода актриса, хорошо грала. Ну, взагалі, люблю молодь. Для дітей, звісно, більш цікаво. Ну, нам вже. Ну, все одно довольна, спасибо. За сприяння Українського об'єднання патріотів, квитки на виставу «Феєрію» отримали близько 100 членів клубу літніх людей. Піклуватися про сумчан, які пережили воєнні роки та відбудовували країну, а тепер отримують мінімальні пенсії та пільги, організатори акції називають своїм обов'язком. Люди похилого віку, вони сьогодні залишилися сам на сам, їм мало уділяється уваги, вони зазвичай сидять вдома, нікуди не ходять, бо дозвілля для них по великому рахунку в місті немає. Тому ми, от, партія «Укроп», разом з ними такі от регулярні плануємо заходи. Сьогодні це похід в театр. В марті місяці ми плануємо зробити, там буде 8 березня, жіноче свято, ми плануємо зробити концерт, пісні, танці. Крім того, укропівці збираються влаштувати для дітей війни екскурсії визначними пам'ятками міста та регулярно влаштовувати інші культурні заходи. Всі, хто хоче приєднатися до клубу літніх людей, ми запрошуємо на вулицю Харківську 5/1, офіс 303, партія «Укроп». Приходьте, будь ласка, будемо всім дуже раді. Щодо буденних справ, у клубі для літніх людей є юрист, який допомагає вирішити соціальні питання, як то отримання пільг, відстоювання інтересів пенсіонерів у суді. Консультація у нас юрист там сидить. Тепер і ми створили фонд, благотворительний фонд, для того, щоб ми вирішили питання. Ну, які? Там на лікарства. Лікарства зараз не дешеві. Тепер можемо виділити на протезування і взагалі по сімейним справам. Знаєте, життя
в житті, як на довгій ниві. До клубу літніх людей входить більше 100 сумчан. Таку організацію укропівці допомогли створити для підтримки соціально незахищеної категорії. Нині триває збір підписів за безкоштовний проїзд для дітей війни у міському транспорті, аби виконавчий комітет прийняв відповідне рішення. Марія Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. Впроваджувати медичну реформу готуються у Сумах. Необхідність переходу до нового, більш якісного рівня надання медичних послуг розуміють і лікарі, і посадовці. Як осучаснити систему охорони здоров'я і при цьому не втратити те, що є, обговорювали на медичному форумі. 1 січня вступили в силу законодавчі зміни, які дали початок медичній реформі в Україні. Вона передбачає автономізацію лікувальних закладів, тобто перехід від бюджетної установи до комунального підприємства. Як втілити реформу у Сумах, аби уникнути помилок, нині вирішує міська влада та медики. Реформа медичної системи необхідна. Можливо, не в тому форматі, який пропонує уряд, але наразі ми поставлені в межі закону, який диктує нам певні профілі, в яких ми мусимо рухатися. Медична реформа передбачає три етапи, які мають бути реалізовані до 2020 року. Перший етап розпочнеться 1 липня. Відповідно до прийнятого законодавства в Україні, в реформування вступає первинна ланка медичної допомоги, змінюється підхід до фінансування її, тобто гроші йдуть за пацієнтом, відповідно лікувальні заклади, які надають первинну медичну допомогу, будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я за обсяг наданих послуг медичних. Таким чином у місті мають бути створені комунальні некомерційні підприємства, центри первинної медико-санітарної допомоги. Їх у планах два. Перший матиме офіс центру у поліклініці номер 3 і включатиме відділення та поліклініки першої та четвертої клінічних лікарень. Другий центр отримає офіс в амбулаторії на вулиці Провокзальній. До нього увійдуть відділення першої та п'ятої клінічних лікарень. Завдання державою поставлене, але відсутні належні умови і чіткі механізми для його виконання, зазначають керівники медичних закладів. Реформа повинна бути, але вона сьогодні не узгоджена, не опрацьована так, як потрібно сьогодні зробити це було. Тобто нема етапності реформи. Перше, напевно, ж потрібно було матеріальну базу, так сказати, створити. Сьогодні закупити комп'ютер, комп'ютеризувати, програму закупити, підготувати лікарів, підготувати середній медичний персонал. Ну і, напевно, підготувати населення, яке не думало, що гірше буде чи погіршиться. Нічого не погіршиться, буде так же, але будуть проблеми, поки буде перехідний період, перехідний етап. Для того, щоб реалізація реформи проходила успішно, міська рада буде звертатися до уряду з проханням роз'яснити або ж допрацювати певні її положення. Подальшому ми плануємо вивчати і аналізувати, наскільки необхідно розширювати мережу амбулаторій в місті Суми. І вже з другого півріччя 2018 року будемо думати над основними етапами, моментами щодо реформування вторинної ланки, оптимізації функціонування закладів вторинного рівня. Ще однією умовою реформи є запровадження медичної інформаційної системи, тобто перехід до електронного документу обігу як для лікарів, так і для пацієнтів. За словами секретаря міськради Андрія Баранова, робота над системою, яка розпочалася 2 роки тому, нині завершена. Єдине, що потрібно для її запуску – фінансування з міського бюджету. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. Вчителі Сумщини взяли участь у регіональній конференції «EdCamp». Організатори приділили основну увагу концепції нової української школи та головним моментам її впровадження у 2018 році. «EdCamp» – це неформальний обмін досвіду між вчителями. Вперше освітній захід відбувся в 2010 році у США. Відтоді «EdCamp» стали популярними у 26 країнах світу. Саме цікаве, що це формат не конференції, це ж само по собі звучить інноваційно, тому що ми звикли там конференція, щось офіційне і передбачуване, стандартне. Формат не конференції – це вже показник того, що щось відбувається у нашому суспільстві нове. Перлиною всього заходу є те, що це достатньо широкий простір і достатньо багато можливостей для обміну досвідом. У Сумах захід відбувається вперше. Після загальної доповіді учасники розподіляються по групах. Там самі обирають спікерів, аби перейняти інноваційні підходи в їх педагогічній практиці. Всі ці спікери і всі вчителі, які тут знаходяться, ну більша частина – це Україна. Також ми запросили фахівців з Німеччини,
вони діляться інформацією. Основна ціль – це все ж таки впровадження концепції нової української школи у життя. Самі вчителі переконують, що тільки активна позиція і обмін досвідом гарантує якісні зміни в освітній галузі України. Сьогодні я запропонувала таку тему – участь у міжнародних проєктів, і які є в даному випадку можливості як для учнів, так і для вчителів. Так як ми отримали безвіз, то вчителі тепер мають змогу більш легше потрапити за кордон, поділитися своїм досвідом, отримати нову інформацію і потім її розповсюджити на теренах України. Про реформу освіти в Україні, особливості підліткової поведінки, впровадження новітніх технологій в школах говорили під час панельних дискусій. Цікаві думки, нові креативні люди, з якими спілкуємося. На жаль, не маємо можливості попасти на всі локації через обмаль часу, але разом з тим для свого навчального закладу я принесу обов'язково цікаві ідеї. Однозначно для себе я вибрала формат ігрових технологій, які мені надзвичайно сьогодні сподобались, адже коли учитель уміє грати з учнями, то, звичайно, учні сприймають матеріал набагато легше, набагато простіше, ніж якщо ми будемо просто передавати знання. Організатори обіцяють, це не останній захід EdCamp у Сумах, адже 2018-й несе педагогам нові виклики, які треба приймати через самовдосконалення. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.